Індієць Харірат Шрамадеві – студент другого курсу медичного інституту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні він приєднується до тих, хто пише диктант єдності. First time well, it is surprised to write with all Ukrainians. Він це буде робити вперше, тому для нього це така особлива подія. Він перший раз бере таку участь у такій події. But I want to thank for conducting this exam by all the peoples of Ukraine. I'm here to write. Він дуже хоче знати українську мову, тому що хоче спілкуватися з українськими пацієнтами, українськими студентами, викладачами. 19-й за ліком всеукраїнський радіодиктант національної єдності розпочався об 11:20. Текст зачитував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Втім, через технічні помилки голос Олександра Авраменка у читальному залі університету не звучав. Олександр Авраменко диктує так, що помилки... У читальному залі замість радіодиктанту звучить звичайний диктант. Текст «Що ти являєш собою сьогодні» зачитувала Людмила Островська, доцентка кафедри української філології, теорії та історії української літератури університету. Картину «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі уявляв собі як зіткнення добра і зла. Добро мало постати в образі Ісуса, а зло – в образі зрадника Іуди. Добро мало постати... Об 11:35 завершилось написання диктанту. Учасникам повідомили, результати вони дізнаються протягом наступного тижня. Харірат Шрамадеві ділиться враженнями. Мама, I am very happy to write. Дуже щасливий. Дуже щасливий від... Я дуже щасливий, дуже хорошо. Український факультет, other department факультет, дуже... I'm very happy to see you. Задоволений результатом. Pardon? Задоволений результатом. Людмила Островська говорить, нововведення з нового правопису у тексті, що ти являєш собою сьогодні, були відсутні. У нас виник такий форс-мажор, тому ми обрали текст, ну, звичайно, передбачаючи такі моменти, оскільки сервери справді дуже завантажені, тому можливі такі технічні збої. Текст називався «Що ти являєш собою?». Так, власне, це текст теж складав Олександр Авраменко, який і читав, ну, ми сподіваємося, що комусь вдалося під'єднатися і написали безпосередньо диктант з Авраменком. Завідувачка кафедри української філології, теорії та історії української літератури Тетяна Шестопалова пояснює, чому радіодиктант відбувся 8 листопада. Можливо, тому що вся Україна в суботу хоче продовжити святкування Дня української писемності та мови в більш родинному, інтимному, якомусь близькому колі. Сьогодні ми пишемо диктант, тому що всі на роботі, всі на навчанні. Завтра я не сумніваюся, що більшість українців, громадян нашої держави, так само будуть вже святкувати і аналізувати свої помилки, якщо вони їх припустяться. Участь у цьогорічному диктанті у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили взяли участь 180 людей. У 2018 році – 150 людей. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.